Коломийський педагогічний коледж на сьогоднішній день – один із кращих вузів нашого міста. З року в рік тут відбуваються зміни. Не став винятком і 2012-й. Під час святкування першого дзвоника у навчальному закладі освятили статую Матері Божої. На захід запросили керівництво міста та області. Святкували з майбутніми педагогами і наші журналісти. Більше 300 колишніх абітурієнтів стали студентами Коломийського педагогічного коледжу. На лінійку вони виходили під аплодисменти старших колег та поважних гостей свята. А приїхало на захід багато знаних людей. Зокрема, голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк зазначив, що цей вуз по праву може вважатися одним з кращих на Прикарпатті. Дорогі студенти, дорогі викладачі, дорогі педагоги, щиро вітаю вас сьогоднішнім днем і щиро вітаю вас тим, що ви сьогодні тут є студентами прекрасного навчального закладу, одного з кращих на Прикарпатті. Но саме головне те, що в моєму розумінні ви, студенти, в майбутньому станете спеціалістами святої професії. Бо в моєму розумінні є три святі професії. Це хлібороб, це вчитель і лікар. Отож, ви удостоєні честі бути спеціалістами святої професії. І я вам бажаю всім, кожному студенту, кожному викладачу намітити свою конкретну мету, свою конкретну ціль і обов'язково її досягнути. Коли людина хоче, коли людина має мету, коли вона йде до мети, вона обов'язково досягає. З нагоди першого дзвоника та освячення статуї Матері Божої губернатор подарував закладу образ та ноутбук. Завітав на свято і герой України Дмитро Павличко. Геній пера розповів, що йому завжди особливо приємно приїжджати до Коломиї. А вітати молодь з початком навчального року – це особлива місія. Я такий щасливий, що саме 1 вересня можу стояти на цій площі перед студентами Коломийського педагогічного училища, коледжу. Я любив найбільше в своєму житті 1 вересня. Тому що цілий липень я косив статом, цілий серпень я молотив уже. Тато ставав, або ще навіть один молотильник, і я із 16-17 років кожен місяць чекав 1 вересня, як того дня, коли я вже не буду, мене руки боліли, коли я не буду ні косити, ні молотити, а піду до школи. Школа кликала мене, а я ще більше кликав школу завжди до себе. І тому я приїхав, хотів би вам сказати, що цей перший день школи, навчання, це повинен бути дорогим днем кожної людини, яка сідає за книжку. Міський голова Ігор Слюзар відзначив директора педколеджу Валерія Ковтуна. Мер каже, що саме жертовна праця директора вузу приносить такі результати. Та головну увагу очільник міста звернув на студентів. Він побажав їм вдалого навчального року та подальших успіхів. Я радий з того, що сьогоднішнього дня населення міста Коломиї так на 10% збільшилось. Бо коли дивишся веб-камеру Коломиї і в 9-й годині нема молодих людей, дивує. Але це буває тільки 2 місяці в році. Ви сьогодні вже з нами. Ми сьогодні вас вітаємо з першим навчальним днем. Ми вас вітаємо з новою віхою вашого життя. Вибачте, мені вже досвідчені студенти, я звернусь до першачків, як звертався минулого року до теперішнього 2-го курсу. Я бачу, як ви стоїте, переживаєте, не знаєте, як складеться ваше навчання, ви подивіться напроти. Вони всі впевнені, може навіть дуже самовпевнені, але вони вже досягли результату. А ваша дорога впереді. Ви не переживайте. Більшість вас не є коломиянами, але на 4 наступних роки ми з радістю вас приймаємо в нашому місті, і частина з вас залишиться в цьому місті і стануть коломиянами. Я вам бажаю, щоб побільше вас залишилося, а ми прикладемося до того, щоб молоді педагоги після закінчення навчального закладу прийшли до нас працювати. Серед тих, хто вітав студентів педагогічного коледжу, був і керівник програми «Ініціатива» Володимир Довганюк. Він побажав студентам та викладачам взаєморозуміння, а за його наявності з'являться і добрі результати. А також передав від громадянського активу Коломиї символи України. Найголовніше, бажаю всім студентам не пропускати пари,
поважати своїх викладачів, а викладачам набратися терпіння до студентів. Рік пройде швидко і потім зробити свій підсумок року. А від себе особисто, від громадського активу Коломиї, хотіли би запрезентувати студентам атрибутику нашої держави, це гімн України. Знаю, що найважливіше в кожної людини – це і мрія. І мрії збуваються, вірте, мрії, тому що ви будівничі нашої держави Україна. Ще раз вас вітаю, вдалого вам навчального року і добрих оцінок. Однак того дня лише гості приносили подарунки. Валерій Ковтун подбав, що ви поважні. Люди отримали нові книжки про Кобзаря. А владики Микола Сімкайло та Йоанн Бойчук освятили того дня шість статую Матері Божої у подвір'ї педагогічного коледжу. Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма «Події НТК».